Будемо приїжджати на роликах сюди кататися, на самокатах електричних. Все буде. Дайте час. Дводенний веломаршрут перлини степової України презентували в етнопарку, що поблизу села Геленджик, у 30 кілометрах від міста Вільнянськ. Завдовжки 160 кілометрів. Пролягає від залізничної станції Янцево до Новомиколаївського кінного заводу. У допомогу мандрівникам – електронний туристичний гід та мапа веломаршруту. Розповіла під час презентації координаторка Агенції регіонального розвитку Запорізької області Наталія Мала. Перлини степової України – цей великий маршрут, який включає в собі 5 веломаршрутів. Основний називається «Блакитний», але у мапі ви можете його побачити, він виділений синім кольором. Це основний маршрут, і від нього йдуть розгалуження. Це більш невеличкі маршрути, якими можна проїхатись вже За бажанням. За бажанням, так, до тих локацій, які цікавлять туриста. Велоінфраструктура повністю готова. Велосипеди були закуплені також у рамках проєкту. Так, 10 велосипедів. Вони передані острову Хортиця на одноденний маршрут. І зараз визначається, яким чином вони будуть експлуатуватися. Веломаршрут перлини степової України – це Вільнянські водоспади, етнопарк, села Михайло Лукашева та Антонівка. Цікавий він і для сімейного відпочинку, каже Наталія Мала. За її словами, розробці передувала міжнародна екотуристична експертиза, яка працювала в Запорізькій області протягом 4 місяців. Були залучені експерти, це дизайнери, архітектори, проєктанти, будівельники. Вони зробили свій висновок, які локації доцільно включити до цього маршруту, які доріжки це чи стежинки, яке покриття використовувати можна для того, щоб велосипедисти могли проїхати безпечно та найбільш комфортно. Веломаршрут вже розроблено і можна хоча б зрозуміти, куди треба або можна рухатися із однієї точки у іншу точку. Друге, що ми сьогодні зробили, ми почали співпрацювати із тими велосипедистами, які вже були на нашій території, у наших краях. Ми почали з ними не просто спілкування, а їх ми запросили як таких фахівців-експертів, щоб вони нам відповіли на запитання, а чому ви їдете сюди? Я вважаю, що це дуже класно. Я вважаю, що це дуже класно, тому що Запоріжжя розвивається. Можна буде поїхати до цікавих місць, запросити у поїздку своїх друзів, знайомих, дізнатися більше про свій край, помилуватися ось цією красою. Я шалено вражена. Від вже зробленої роботи, і я розумію, що це ентузіазм. Я думаю, що для тих, хто займається велоспортом, то це взагалі родзинка така для в нашому Запоріжжі. Грандіозна родзинка, і навіть не тільки запоріжці, а сюди можуть переїжджати і люди з-за кордону. Міжнародний проєкт мережі екотуризму у Причорноморському регіоні Агенція регіонального розвитку реалізує з квітня 2019 року. Наталія Мала каже, загалом планують створити 18 маршрутів, серед яких 10 велосипедних, 6 піших і 2 просвітницьких. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.